так само початку повномасштабної війни, ми спільно з обласною радою, спільно з соціально відповідальним бізнесом, волонтерами, нашими міжнародними партнерами, нашими благодійними організаціями, фондами передали велику кількість військового спорядження, саме бронежилети, каски, понад 100 тонн питної води, велику кількість продуктів харчування, медичні аптечки, комплекти рацій, спальні мішки, газові плити, ліжка, матраци, буржуйки, автономні обігрівачі, старлінки та інше. Загалом близько 3000 одиниць різного роду. Значить, завдяки спільній роботі з волонтерами та соціально відповідальним бізнесом нам вдалося передати на потреби Збройних сил України понад 120 автомобілів різного типу. Це автомобілі і підвищеної прохідності, типу пікап, це і автобуси, це і автомобілі медичної допомоги, вантажівки, буси та інше. Даний вид транспорту, він був наданий на запит наших військових, тому що вони його активно використовували для вивезення поранених з поля бою, для транспортування та доставки провізії на передові позиції та для переміщення власне особового складу до місць дислокації. Так само нашими підприємцями було передано броньований автомобіль для розмінування, який знаходиться зараз у розпорядженні нашого ДСНС області типу «Шреф». Під час дії військового стану всі волонтери, які мають на меті допомогти Збройним силам, які перевозять гуманітарні чи медичні вантажі для наших Збройних сил, для військових формувань чи населення, для перетину кордону, необхідно було отримати рішення чи то обласної військової адміністрації, чи то профільного міністерства. І в подальшому відомості про всіх таких водіїв вносилися до системи «Шлях». Після цього, як представникам обласної військової адміністрації відповідні рішення, скажімо так, щодо претендента вносилися до системи «Шлях», особа пересувалася до пункту перетину державного кордону, де проходила там певну перевірку, певну співбесіду з представниками Державної прикордонної служби, які вже в кінцевому етапі приймали рішення щодо дозволу на перетин державного кордону чи навпаки щодо відмови в перетину державного кордону. Тобто хотів би акцентувати, що кінцеве рішення приймалося Державною прикордонною службою і були непоодинокі випадки, коли Держприкордонслужба відмовляла волонтеру в перетину державного кордону. По даному блоку в мене все.